Всім привіт, це Сварог Лайт. І сьогодні хочу поспілкуватися на різні теми. І те, що спало на думку зараз, і взагалі останнім часом якось розумію, що людьми дуже сильно маніпулюють. Засоби масової інформації, взагалі в світі цей механізм, він дуже сильно розвинувся завдяки тому, що є засоби масової інформації, є соціальні мережі, інтернет, є моментальний доступ до всіх людей майже. Це величезна кількість людей, і дуже легко формувати загальні якісь тренди, загальні цінності, поняття, свідомості. І ці всі маніпуляції, вони проводяться професійно, тому що люди, які цим займаються, вони вивчаються, вивчають психологію людей, вивчають на базі історичних якихось моментів в минулому, як це все було, використовувалось. Плюс зараз є сучасні інструменти, які ще це все сильно підсилюють і взагалі повністю тримають під контролем нашу з вами свідомість. І оця інформаційна гігієна, яку потрібно тримати, підтримувати чистоту, вона вкрай необхідна зараз. Ну, тому що ці маніпуляції, вони вже дійшли до такого рівня, що людьми просто наскільки стало легко управляти і маніпулювати, що люди втратили здатність до критичного мислення, до розуміння того, що будь-яка інформація – це навмисна, спрямована маніпуляція, яку та чи інша організація намагається влити в народ для того, щоб отримати якусь певну ціль, мету. За всім цим стоїть якась певна задача. Це не просто так. І воно завжди здається, коли на перший погляд дивишся, таким випадковим невинним таким повідомленням в стрічці. І ти ніби думаєш, ну таке щось воно ніби не сильно серйозне. І поступово один за одним оці відбуваються процеси вкидання інформації. Не відразу, наприклад, якщо треба вкинути якусь таку інформацію, яка буде резонувати, яка буде включати супротив в суспільство, відразу, звісно, ніхто не буде на всі 100% цю інформацію відкривати. Щоб її повністю вживити, імплементувати в суспільство, її потрібно до цієї інформації, тим більше, якщо вона якась негативна або та, яка дуже сильно суперечить попереднім цінностям, які були там сформовані поколіннями, століттями, якісь такі традиції. І щоб туди всунути свою інформацію, це робиться, звісно, не відразу. Це робиться маленькими кроками. Це так випрацьовується толерантність до інформації. Спочатку на 90% правдивої інформації додають там пару відсотків, 10% неправдивої або якоїсь такої, суперечливої інформації. І з часом дивляться на реакцію. Соціологи опрацьовують, дивляться на реакцію, скільки відсотків людей там обурилось, скільки підтримало, скільки взагалі байдуже. І таким чином вони випрацьовують кількість людей, скільки хто на що реагує і як реагує. І з часом вони пробують вкидати вже в ту інформацію більше трошечки того, що їм потрібно. Там 60-40, потім 50-50. І вони перевіряють, яка буде реакція. І з часом, коли вас перший раз, наприклад, ця інформація викликає обурення, то вже через місяць ретельного опрацьовування вас цією інформацією постійно, вас вже це обурення, воно вже не буде наскільки таким значним. У вас виробилась
звичка. Звичка – це вже така толерантність до цієї інформації. І з часом для вас це вже стає нормою, і ви вже якби сприймаєте те, що колись вас викликало просто хвилю емоцій. Зараз ви вже будете це сприймати як належне, як нормально. І таким чином вони зрозуміли, ці організації, що потрібно робити такі хвилі, маніпулятивні. Знаєте, є такі примітивні психологічні ці прийоми, де там як з людьми люди маніпулюють, щоб там до себе якусь звичку викликати, типу, коли там спілкуються з кимось, наприклад, і там ці такі роблять маятникові емоційні хвилі, там холодно-тепло, холодно-тепло, спілкуюся, не спілкуюся. І от таким чином, типу, маніпулюють людиною, викликаючи в неї різні емоції. І людина, ну, підсвідомо вона починає, якби, викликає в неї залежність ці гормональні такі викиди. І це так само тут. І спочатку вкидають негативно, потім це з таким підсоусом позитивним. Потім думку обов'язково якогось експерта, якого ніхто не знає. Потім думку інституту, науковців. І думка авторитетної людини, там, якогось інституту, вона вже якби створює у вас толерантність. Ви вже починаєте сприймати, що якщо це сказали науковці, вчені, то значить це точно може бути істиною. Починаєте сумніватися. Навіть якщо у вас були якісь там попередні переконання, вони поступово-поступово починають розрушатися. І тут дуже важливо розуміти, що це йде маніпуляція. Тут дуже важливо змогти поставити бар'єр інформаційний і могти аналізувати інформацію. Чітко відключити емоції, подумати, і опрацювати різні джерела інформації, компетентних людей, подивитися різні сторони, не боятися піддати критиці, не боятися висловлювати емоції недовіри до цього всього. Тому що зараз формуються стереотипи, формуються думки, цінності нав'язуються, і є ботоферми, величезні ботоферми, які отримують гроші за свою роботу, де тисячі людей створюють акаунти і під потрібним для організації якимось постом інформації, яку вони хочуть якби нав'язати суспільству, ці боти, вони починають писати хвалебні коментарі, ну хтось там якби для правдивості пише якийсь там негативний, і на нього налітають всі, і, значить, переконують його. І так, коли ви заходите, вам здається, що суспільство в більшості вважає так, як це написано в пості цьому, тобто всі підтримують цю інформацію, хоча ви розумієте, що це повний абсурд, але людина як працює? Людина соціальна в більшості, і всі люди, вони, в принципі, зливаються в такий стадний механізм, коли всі більшість думає так, то і ти так само починаєш думати. Оця стадність – це дуже небезпечна річ. Це розрушає повністю особистість і людину. Вона не здатна вже сама приймати рішення, думати якось критично. Це все. Це шлях до того, до повної деградації. Тому що, ну, зробивши доріжку до розуму людей, створивши цей механізм, ці організації, вони здатні нав'язати потім будь-що. Спочатку це здається вам не на таке все, ну, вам здається, що ви все контролюєте, а насправді ви вже думаєте шаблонами. Ви вже думаєте шаблонами, які вам хтось нав'язав. І те, що вам здається, що це ваші думки, інколи, не завжди, то насправді це вже думки, які вам нав'язали. І це все перевірялося і в пропаганді колись, коли був Третій Рейх. Це дуже гарно було відпрацьовано. А потім це все почали застосовувати в рекламах, маркетингу, різні прийоми, різні психологічні трюки, які дуже гарно
вміють прививати толерантність. Наприклад, дуже часто, щоб привити в людей довіру і любов до себе, відкрити їхні серця, на фоні, коли розповідають якусь гарно прикрашену брехню, дуже вміють в кадр, наприклад, додати якусь таку ліричну музику, або котика, або дітей. І людини психологічно, коли вона бачить ці речі, в неї включається емоція, сердечний енергоцентр, і він починає, якби це вже так сприймати все близько до серця. І на фоні цього людям можна давати будь-яку брехню, будь-яку інформацію, і людина буде це сприймати. Тому що коли людина бачить дитину, так біологічно природою створено, її серце починає, включаються якісь такі сентименти. І на цьому таких прийомів безліч є. І зараз можна подивитися, як використовують їх політики сучасні, там фірми для продажу свого товару. І навпаки, якісь хороші речі, які для людини цінні, вони можуть так само використовувати якісь на фоні речі, які є там неприємні або якісь негативні речі. І таким чином прив'язувати рефлекс, реакцію на ті чи інші наші цінності. Коли ви будете бачити політика черговий раз, ви будете до нього відчувати якийсь сентимент. Бо минулого разу, і так через раз, можливо, коли він робив якісь свої заяви, включали таку ліричну музику, і у вас це от рефлекс випрацьовувався, як в собаки Павлова, що потрібно відчувати серцем. Тобто він говорить однозначну правду, бо ж не може людина, коли включає таку музику, або там дитинка якась, брехати вам так цинічно. Або навпаки, коли показують, наприклад, щось те, що для вас цінне, на фоні там може грати якась страшна депресивна музика, деструктивна якась. І якісь такі використовуються прийоми психологічні, де у вас відторгнення викликається. І з часом, поступово, крок за кроком, випрацьовується знов-таки рефлекс. Це таких прийомів маса. Зараз я просто дивлюся, як це відбувається в суспільстві в Україні, як нами маніпулюють. Просто прослідкувати, коли в суспільстві починають вкидати якісь такі дуже гучні теми в новинах. І видно зразу, як це розкручується і чому саме це розкручується, в який момент. От дуже часто це буває, коли приймають якісь закони, такі дуже скандальні. Зразу на фоні цього, щоб не було шуму, зразу якась з'являється страшна низьковібраційна інформація, на яку всі ведуться і починають один одного хейтити, писати всякі там коментарі, дехто там роздуми. Люди думають, що вони таким чином висловлюють свою громадську позицію. Вони це так роблять, але насправді вона штучно викликана. Тому що це все механізм, це все маніпуляція. І люди просто підсвідомо, не знаючи цього, беруть участь у цих маніпуляціях, грають на руку тим, хто використовує. І ті люди, які це використовують, вони дивляться, ага, повелися, ставимо галочку. Значить, на цю тему будемо подальше працювати. І далі вони вже знають, на що люди, як реагують. І під цим всім, поки йде розмова, вони дивляться, яка кількість людей, яку сторону займає. І таким чином дуже легко суспільство розділити завжди, вбити між ними стіну в будь-яку тему. От в будь-яку тему ця організація заходить, розділяє людей і починає між ними робити таку стіну просто для того, щоб управляти, щоб розділяти. Знов-таки, вертаємося до того, до поваги один до одного. Яка б не була у вас позиція, що б вас не було, ви маєте розуміти, що перше, ненависть один до одного, хоч ви були б святі чи там неправі, ви маєте розуміти, що має бути спершу це демократія.
і повага один до одного. Якщо у вас є якісь чіткі обвинувачення до вашого опоненту, якісь докази, де він вчинив неправильно щось, протизаконне, замість того, щоб тисячу слів писати, йдете в поліцію з тими доказами і робите все, як має бути, належить закону. А там доводити комусь щось немає суті того, що людина не почує вас. Тим більше у грубій формі, де всі один одного категорично ненавидять, звинувачують, це те саме, що треба саме цій організації було зробити з вас. Посіяти між вами негатив для того, щоб понизити вашу силу, вашу енергію забрати. Це так працює. І зараз це було постійно. Це останні роки, коли був розвиток оцих соціальних мереж, це стало просто неймовірно легко проглядатися в суспільстві, наскільки сильно почали нав'язувати чужі речі, чужі нашим цінностям речі. І цей процес відбувся, на жаль, він незворотний. Багато речей, насправді, які зараз люди захищають, просто, я не знаю, чуть не зі зброєю в руках, там якісь свої переконання проти один одного. Насправді, їм вони нав'язані, і вони далеко не їхні. Якби їм не сказали, що це існує, вони б ніколи про це не думали і це б не захищали. Якісь там вигадані штуки. Того, що треба завжди відмотувати себе раніше, які були твої справжні уподобання, твоя любов до чого була, що тобі могло нав'язати. Треба дуже важливо відслідковувати своє і чуже привнесене. Тому що легко з людей зробити рабів. Дуже легко. Оце показали останні роки, як це було з цією хворобою, де просто тупість зашкалювала насправді. Коли ти дивишся, як люди, взагалі не знаючи нічого про вірусологію, не знаючи про якісь речі, одні доводили одне, другі інші. І знову на цьому всьому фоні здавалося, що зараз почнеться знову інквізиція, почнуть просто один одного палити люди за те, що в когось інші погляди. І це знов була маніпуляція. Це знов було, якщо людина трошечки бачить, я думаю, вона чітко проглядала, що це була маніпуляція, експеримент, і проглядали реакцію людей на речі, які нав'язувалися, причому нав'язувалися так, що твоє критичне мислення, якщо ти це сприймаєш, ти мусив попрощатися своїм критичним мисленням, інакше, якщо воно в тебе лишається, ти був сам проти всіх, і суспільство тебе могло з'їсти. І воно було так зроблено. Це було для того, щоб знищити будь-який опір до засобів масової інформації. І саме головне – це знищити оцю критичне сприйняття в людині. Для того, щоб мати дорогу до серця, до розуму, для подальших маніпуляцій і вкладань тієї інформації, якої потрібно різним організаціям, чи там політикам, чи хто там за цим стоїть. Треба завжди це розуміти, що якщо щось відбувається дуже гучне в суспільстві, то ситуації насправді є мільйон зараз відбувається. Зараз в країні війна, а в засобах масової інформації взагалі говориться про якісь речі, які насправді відбувалися раніше. І відбувалися набагато страшніші речі. І Україна одна з лідерів торгівлі людьми, і щось про це ніхто не кричав. Коли це було вигідно всім, хто там за цим стояв, про це в суспільстві ніхто не кричав, ніхто нікого там не захищав. А коли треба прикрити якусь ситуацію, або якийсь там провал, відразу вилазить якась гучна тема, яку всі починають якби гучно обговорювати. А тим часом ті, хто там за цим стояв, хто за це заплатив, вони собі роблять свою справу, дивляться, як люди вхопилися один за одного за волосся і от сваряться. Через день вони забудуть про це вже, звісно. А
та організація, яка хотіла це зробити, вона зробить свою справу і буде собі далі творити свої діла. Тому варто завжди відсторонюватися, думати, не вестися на всі оці інформаційні вкиди, які розкручуються тим більше, тому що навіть якусь, якщо ви хочете зробити, хто там працював в шоу-бізнесі, всі знають, що якщо ви хочете зробити якусь новину, то щоб це зробити, це не так, що новини, що всі журнали про вас там, чи газети, чи сайти про вас будуть писати, бо це їм треба. Насправді ви маєте домовитися, там, позвонити, написати, багато кому, можливо, ще й там і платять великі гроші навіть, якщо якісь авторитетні видання. І ви там можете розмістити якусь інформацію, яку вам треба. Це все планується завчасно, це не то, що там воно відбувається хвилину назад і всі одночасно про це пишуть. Можливо, це теж є в якихось там невеличких пабліках, але насправді все це гарно сплановано, відредаговано, і завчасно це все якось воно готується для чогось, підготовлюють, підготовка йде до якихось, тобто щось очікується з цього, якийсь має бути результат, якась підготовка до наступного, воно йде все покроково, таке планомірне підготовка до якихось речей. Так само, як видно зі зброєю відбувається, коли там країни заявляють, що вони там дадуть, не дадуть. Звісно, видно, що це йде техніка маніпулятивна для того, щоб не було розкачки певної, якби, щоб не було ескалації. І вона, ця ескалація, вона не буде тоді, коли оця от сфера не буде наскільки категоричною, коли вона буде заявлятися дуже так якось незрозуміло і та, і ні. І так воно і працює. Ну, це в позитивну сторону воно працює, бо технологи знають, як зробити так, щоб це зробити правильно і без негативних наслідків. Тобто, ну, тобі треба щось зробити, і ти починаєш це розумно робити. Якщо б захотіли зробити ескалацію, наприклад, десь, чи там з спілкування з людиною, чи під час якихось конфліктів військових, то, звісно, є засоби, як це зробити. І так само, як це уникнути. Тому все це, всі ці технології, вони випрацьовані, чітко є механізми, вони далі розвиваються. Вони далі розвиваються, вдосконалюються, і це дуже небезпечно, тому що вони вже стають наскільки невидимими, наскільки там є, з'являються, скажімо так, всякі лайфхаки, речі, які ви думаєте, що ви вже контролюєте, насправді вони можуть з такої сторони підійти, з таких тем, з таких речей, де ви ніколи не очікуєте, як воно може працювати. Це стосується дуже багато яких речей. Якось я працював у сфері алкогольного бізнесу якось, і це було 2008-2009 рік тоді. І я якось спілкувався з людьми, які там працюють. Мені було дуже цікаво поспілкуватися саме, як це відбувається все в них в тих структурах. Там теж дуже-дуже все так в них серйозно, дуже цікаво, тому що величезні гроші крутяться. І тоді ввели закон, коли на цигарках, ну цигарки, алкоголь, воно все разом пов'язане, на цигарках почали писати, що куріння вбиває, воно там викликає рак, отаке. І я собі так думаю, а в чому суть? Ну, типу, великими буквами ви пишете. А потім ти розумієш, що це насправді має зворотну дію. Здавалося б, воно має відлякувати. Насправді, кожна людина, яка палить, вона ж і так знає, що це не корисно. Але, коли вона бере, купує цю пачку цигарок, де виробник вже їй написав, що ти, роблячи це, отримаєш там хворобу якусь. І коли людина бере в руки, по-перше, виробник скидає з себе відповідальність, бо людина якби це вже свідомо робить. А з другої сторони, людина ще коли купує ці цигарки і бачить величезну надпис, там, що куріння викликає рак легень, і фотографію тих легень вражених, вона
в неї цей момент, оце от, це така психологічна штука, коли людина бере в руки цю упаковку, і вона думає, а, ну і що? І вона, переступаючи у цей от бар'єр страху, свідомо змиряється з цим, що, що буде з нею там якась хвороба, і вона це приймає, і все. І далі вже можна таким чином їй будь-що продавати, того, що людина вже змирилася, вона вже прийняла, вона вже готова розрушати своє життя. І під цим всім соусом, тільки от якщо продавши ці сигарети з цим надписом, можна їй деструктивну інформацію давати, того, що в неї вже толерантність до самознищення включена, деструктивні продукти якісь і таке інше. Тобто це лише була психологічна, якби як ключ, який відкрив до її бар'єру самозахисту, до природнього рефлексу якби самовиживання, він підірваний. Вони таким чином відкрили ваш замок, ваш імунітет психологічний, і таким чином вони його взламали. Точніше, ви самі його взламали. Саме цікаво, що потім відповідальні лише ви, бо якщо продавець каже, що він вам не буде продавати, ви підете до іншого. І насправді це відповідальність лише на вас. І тим більше, коли на упаковці написано, що це знищує вас, і ви це проходите, то ви свідомо підтримуєте якби те, що у вас відключається рефлекс самозбереження. Насправді це так працює. І воно потім буде проявлятися у дуже багатьох речах. Це дуже серйозна штука, насправді, яку ніхто так якось не вивчає, недооцінює. І в школах про це теж там говорять, ну, дітки там не куріть і таке. Я пам'ятаю, як в нас було. І всі курили. Звісно, що це все так не працює. Це так не буде працювати, тому що воно все показуха. Насправді, величезні гроші, величезні вкладаються фінанси в те, щоб це відбувалося. І часом слово там вчительки з всієї любові, яка вона любить дітей своїх, вона щиро бажає їм добра, любові. Насправді, на фоні мільйонів фільмів, мільйонів різних продуктів в медіасфері, де це все якби нав'язується, так навіть деколи не прямо, а так воно якось десь так закрито може бути, але все рівно ця реклама, вона постійно є з різними там шкідливими штуками. І, як правило, в такому віці, а й в старшому так само люди на це ведуться, тому що, звісно, що якісь там зірки, в яких є величезні статки, де вони мають гроші на медицину, на за те, щоб займатися спортом, їсти найкращі продукти. Звісно, вони не будуть палити там якісь цигарки. І звісно, що ця компанія платить величезні гроші для того, щоб ця людина взяла в руки їхній продукт і типу показала всім іншим, що от я це роблю, і ви можете це робити. І люди думають, ну якщо типу там цей чувак там курить, то і я тоді буду, бо ж він успішний, то і я такий стану. Насправді він в житті б цього не робив, просто йому гарно заплатили, таку зробили якби оболонку штучну, інформаційну з цього. Взагалі дуже багато на рахунок цього є інформації. Коли я працював в цій сфері, мені саме було цікаво, для чого це все робиться. І на той час, це так нормально років назад, ці всі компанії, вони дуже гарно фінансувалися. На той час в них були вже такі всякі гаджети, яких в нас і не було, всякі і телефони круті, і планшети, де вони там свій товар якби рекламували через це. І ти дивився, наскільки в них багато фінансування, наскільки в них високі зарплати. І якось мені один з менеджерів сказав, що кажу, а вас курять якби всі на вашій фірмі? Він каже, ні, нас не палять. В нас, каже, якось до цього ставляться так собі. Нас, ну, типу, не рекламують антикуріння, але і не наполягають на тому. Якось, як хто? Ну, типу, ще цікава в нього така думка, я так ще запам'ятав це. І там в них, тобто, гроші в рекламу, вони вкладають величезні, вони вкладають гроші більше, мабуть, ніж вони там заробляють в це все.
Я кажу, а який ж з цього, яка з цього суть? А він каже, задача просто, щоб люди курили. Все. Там така якась цікава логіка цього всього. Це корпорації величезні, і, типу, зрозуміти, ну, людині, яка, якби мені, зрозуміти людині, яка не розуміє цих всіх глобальних штук, це було дуже складно. Ну, тому що ясно, що це така, такий товар дуже, дуже шкідливий. Тим більше, коли я почав цим цікавитися, і я почав читати склад цих всіх сигарет, там насправді скільки елементів різних є шкідливих. Там, окрім того самого табаку і цих смол нікотинових, там є і дуже-дуже величезна кількість інших різних речовин, які там туди додаються. Як він називав, каже, що це йогурт, йогурт називається на фабриках. Насправді, оці всі цигарки, це все, воно робиться з відходів з табачних фабрик, де там оці дорогий матеріал, дорогий табак, він десь там іде на якісь дорогі, самі такі сигари, а оце все, що лишається, його просто цей мотлох перемелюють, і в ці цигарки закручується це все, туди додається фосфор, в той папір, щоб він тлів, і дим такий був з нього, такий білий, характерний. От, і там, я читав колись склад, що там є і якісь радіаційні якісь там добавки. Ну, тобто дуже багато всякої хімії, такої страшної насправді, що... І саме головне, що це все дозволено, це все продається цілком легально і відносно... І саме цікаво, що люди самі це купують за свої гроші. Це от взагалі просто загадка парадоксальна, що сам за свої гроші купуєш собі хворобу. Причому ти з цим змирився. От. Але це, звісно, право кожного, і кожен має собі свідомо вирішити це, брати відповідальність за своє життя на себе. І не дивуватися, що потім життя починає розрушатися через це, бо включений механізм самовбивства, самознищення, і він же ж тягне за собою не тільки фізичне самознищення, а й якісь ментальні штуки, бо воно проявляється. Це дуже тонка така грань. Тому що якби людина не знала, що воно шкідливе, це одне. А коли от саме в суть момент в тому, що людина знає, що воно шкідливе, де йому сказано людям тисячу разів, що це призводить до раку, наприклад, легень там. Ну це не гарантовано, що ви там захворієте. Ви можете хоч 100 років прокурити там. Але ще ж у вас є якісь завдатки генетичні до вашого здоров'я. Це ясно. Але саме от момент, що ти якби погоджуєшся приймати якусь речовину, де завідомо на ній написано, що це призводить до раку. Тобто твоя підсвідомість готова до цього. Ти включаєш механізм самознищення. От навіть якби тобі давали звичайну воду, але де був цей надпис, і ти от будеш пити цю воду, де написано, що це яд, який тебе знищує, розрушає твоє життя. І ти будеш, скажеш, ай, хай розрушає. Тобто суть в тому, що це насправді показує, що людина просто не хоче насправді жити. Десь там на підсвідомому рівні. От і все. І потім ми дивуємося, чому в нас відбувається все, що відбувається зараз. Як чого все до цього дійшло, до такої деградації величезної. Це наслідок всіх цих речей. І все. Це все дуже, дуже просто проглядається. От. І тому ці маніпуляції, насправді, вони дуже небезпечні. Тому що вони здатні відкрити вашу систему самозахисту. І туди направити якусь шкідливий вірус інформаційний, який з часом буде притягувати подібні віруси, вони будуть об'єднуватися вже в якусь систему інформаційну. Ви будете притягувати до себе таку інформацію, і ваше життя просто буде наскільки сильно змінюватися не в хорошу сторону. Ви будете притягувати людей, які будуть захищати це, таку саму інформацію, бо любий вірус, люба енергосистема, вона захищає себе. Вона захищає себе, і природньо в ній закладено те, що протилежна якась система є
антиподом, є ворогом, яку треба знищити. І все. І тому, коли у вас вірусована свідомість, у вас включається сприйняття ворожості у інших, які висловлюють протилежну думку. Це дуже легко видно, як зараз маніпулюються люди, де в них включається ця маніпулятивна. Ну, я маю на увазі в нас, в суспільстві, в країні. Бо є зовнішній ворог, то там все ясно. У них там взагалі видно, як на них повпливала оця пропаганда. Там взагалі жах, я не знаю. У них повністю йде самознищення на всіх рівнях. І просто це питання часу. Але мені якби байдуже, що там буде, мені хочеться, щоб в нас в країні був порядок і щоб люди трошечки були спокійніші, один до одного терпиміші. А краще, хто там, яку не переслідує ціль, краще разом вийти, поприбирати в парку, посадити пару дерев разом. Хоч ти там, не знаю, переконуйся в одному, ти слухаєш одну музику, ти їсиш щось, ти не їсиш. В тебе там такі віросповідання, в мене інші. Просто разом посадити пару дерев, поприбирати в парку. І я думаю, це буде об'єднуючим фактором, об'єднуючим таким творчим заняттям, яке неважливо, природі буде неважливо, які у вас переконання. Її головна задача, щоб ми її любили. Це наша основа, наш дім. От. І коли є об'єднуючий якийсь фактор між людьми, до чого я веду, а не роз'єднуючий, тоді оцей об'єднуючий фактор, він буде важливіший за все, він буде основою. І вже коли є в людей основа, то оці фактори роз'єднуючі, менші, менш глобальні, вони не будуть рушійними. Бо зараз виявляється, що ці роз'єднуючі фактори, вони є глобальними, вони є самими основними в людей. Це якби основна цінність, за яку люди готові там, не знаю, сваритися, там один з одним сперечатися і таке інше. Тому варто подумати, що треба краще разом якось творити порядок. Творити порядок, наводити лад тут. Там зараз, звісно, війна, не все ідеально, але все рівно це ніхто не заважає творити. Тут починати вже відроджуватись. І тоді все поміняється відразу. В країні буде все змінюватись. Воно ж не буде все так, якби війна закінчилась і завтра все стало добре. Воно навпаки, все почалось через те, що вирубали ліси, вибили тварин, там закидали річки пляшками. Ну невже, от я думаю, що люди, які бачать ці речі, вони зразу, коли приходять на природу і бачать ці гори сміття, вони ж розуміли, що а як може бути, як тут не може бути війни? Якщо ви оголосили війну природі, то природа зробить так, що буде війна вам. Воно все в світі кармічно. Якщо ви хочете, щоб Бог покарав ваших ворогів, то не дивитися, що він карає вас, того, що ви є ворогом йому, тому що це його творіння. Тому що він це створив не для того, щоб його знищувати, а воно для чогось воно виконує якусь функцію, воно його милує, він цим милується, цією природою. Йому подобається, можливо, наблюдати, дивитися за тим, як стає сонце в лісі, яка річка, як вона розливається весною, як там плаває риба. Можливо, він це для цього і створив, і для того і нас створив, щоб ми теж цим милувалися, малювали це, оспівували, а не для того, щоб ми це забруднювали і це користалися. І якщо ми починаємо знищувати те, що творив сам творець, і оголошуємо війну природі, то потім не треба дивуватися, що хтось оголошує війну нам. А якщо ми не знаємо, як нам відбудувати, якщо нас втратилися, знищені були різними механізмами всі ці цінності, то нам потрібно подивитися в країни, в народи, де ці цінності зараз є. І взяти все саме краще з різних країн і запровадити це в нас.
треба подивитися, як живуть в Японії люди. Як живуть люди в Європі, в Скандинавії. У них є одна важлива риса. Це те, що всі розвинуті країни мають одну рису. Це 100% повага до природи. 100% ставлення до природи, як до свого дому. Обов'язкове. Країна, де не ставляться до природи добре, вона не може бути успішною ніяк. Це прокляття. Люба країна, от те, що в Індії люди зараз в свою святу річку священну, яка в ведичних писаннях описується як божество, де вони захламали зараз пластиком, і цей весь пластик іде в океан, то вони пожнуть страшну бурю. Це буде жах. Природа їх накаже однозначно. От. І кожну країну накаже, де природа знищується. Це факт. Це однозначно так буде. По-іншому бути не може ніяк. Ми ніколи не обійдемо це. Ніяк. І те, що ми забруднюємо, ми не шануємо природу, ми мусимо за це поплатитися для того, щоб зрозуміти, що цього робити не можна. Тому краще, якщо ви хочете щось зробити для природи, намагатися поприбирати, посадити дерево десь, якось допомогти, якось повпливати на те, щоб їй було легше. От, бо люди, вони дуже зараз вже якби дуже сильно гублять все це, що отримали безкоштовно, це, що отримали від наших предків, які берегли це все, любили, нам змогли передати це все чисте, неушкоджене, незаймане. А ми отак зараз маємо те, що маємо. Тому працюємо над своєю свідомістю, намагаємося слухати хороший контент, дивитися якісні фільми, спілкуватися з хорошими людьми, відсіювати всю токсичну публіку від себе, оточуючих. Не боятися, якщо це там ваші друзі токсичні, це не ваш друг, це людина, яка просто виливає у вас свій бруд. Зараз час до змін, до правди. Якщо у вас щось в вашому житті не влаштовує, це можна змінити прямо сьогодні, прямо зараз. Сказати все, мене це вже дістало, я хочу перейти на якийсь такий рівень інший, де цього не буде. І все. І от з часом, коли якісь такі речі приймаєш на розвиток свій, вони починають витягувати з простора інші речі, які починають вам допомагати. І якісь знайомі, якісь події, якась інформація, яка буде приходити на розвиток. Воно так відбувається. Це от в цьому я полягає вся магія. Головне її бачити в цьому. Тому що людина, яка має скепсис до всього, не вірить, то в неї відповідно не буде так. Тому що в магії перший закон. Якщо ти закритий до цих сил, то ці сили не мають права торкнутися до тебе. Тому що це ж право вибору. Це священне право свободи. Якщо ти не дивишся в простір, то простір не звертає увагу на тебе. Але якщо ти тільки подивився в ту сторону, то та сторона, звісно, відразу бачить тебе, бо ти стаєш, ти включаєш світло. Ти кажеш, от, я є. І вони тоді включаються в роботу з тобою. Але вони тобі дають право, ця сила дає тобі право не працювати. Будь просто закритий, живи так, як ти хочеш жити. Я думаю, що це досконала система. Вона так працює. На цьому все. Це такі були роздуми кожному. Подумати, як можна вдосконалити, що можна змінити для того, щоб наша країна почала процвітати нарешті. Слава рідним богам!